Я вже виходила, він на погуках, каже, якщо хочеш подивитися, кріже машина, якраз я зараз буду це робити. Юля вийшла за хлібом. Називається. Але я так полюбляю такі коробочки, знаєте, не як, де, як всі дівчата. От чесно скажу, всі дівчата не нормальні. На цих коробочках. Значить, зараз буду різати. Тому що я думаю, я не пам'ятаю цієї машини, знаєте. Ой, це все. Програма. А, він передав комп'ютер сюди. Ого. Це лазером. Лазер диме? Мамочка. Років. Це, каже, все дуже, ну, це ж така робота велика, щоб так тоненько все вирізати, так гарненько. А зараз просто на комп'ютері вводиш візерунок і все, пару хвилин і вже все готово. Потім напишуть. Такий гарненький надпис. Я запитала, він сказав, що 50 лір коштує така коробочка. Якщо оптом, звичайно, виходить дешевше, десь, можливо, по 30. Ну, скажімо, мінімум треба 100 замовити. Щоб таке було. Спитав, каже, це ти собі хочеш? Я кажу, ну я так запитую, я кажу, якщо тобі, то ми дешевше зробимо. Каже, дякую. Так, іду за початку. Привіт, заходжу, а 101, бачите, люди є завжди. Тому що сумно людям сидіти вдома. Ви що думаєте, вони це все не купили раніше? Уявляєте, тут з'явилися взуття, а ви плакати. Нічого не страшного немає. Вже а 101. Продають взуття. До речі, в тому відділенні цього не було. Книги також. І ще їм ще треба сувеніри продавати, знаєте, для туристів. Що у нас тут таке? Бюстгальтери продають, шкарпетки. Мені здається, ні, це топики. Топики. Також простиночки. Я зрозуміла, зараз продуктові магазини піднімуться, тому що вони все почнуть продавати. Ну дивіться, ну вчора Росман відкритий. Чому? Я думаю, він відкритий лише тому, що там є шоколадки. І він прирахувався до магазину, ну, продуктового ніби, да? Через це він відкрився, тому що так я не розумію, як це він так відкритий. Якщо все зачинено. Приправи. А це не приправи, це супчики. Корінні супчики, до речі, норму ми робили непогано. Серйозно, тут навіть каски продаються. Це посуд. Ножі. Я не можу, взуття продають, артисти. Ви знаєте, куплю мокрі серветки, тому що, ну, в одній кімнаті стоїть, як придурок бігаєш завжди в одну кімнату. Незручно. А
я дивлюсь, що тут вибір морозива набагато краще, ніж в тому А101. Так, тут набагато більше. Взагалі тут, а такі посуд там також були. Наші дівчата використовували такі клянки. Кажеш, Юля, ми щось на 101 зачастили, ну, тому що я перчатки не купила вчора. В продуктах нема проблем. Абсолютно. Абсолютно. Фасоля. І знову морозиво. Скільки вас тут морозиво, хлопці, дівчата. А якесь нове з'явилося, воно в їде, дивлюся. Це щось новеньке. Магнум, ні, магнум те саме. Так, того, що мені потрібно було, не було. Купила серветки вологі. І я дивлюсь, там багато бабуся набрала товарів. Я кажу, можна я? Він каже, я вам і так казала, що ви проходили перші, що ви не чекали. Я кажу, дякую. Я кажу, я не почула. Ну, вони взагалі такі хороші. Я, якщо чесно, я вони не лізла. Перше, просто я не побачила нікого, думаю, напевно, ну просто пішли щось добирати. Я кажу, вибачте, я думала, що хтось пішов добирати. Та ж ні, я вам так сказала, що проходьте. А, дивіться, тут також дерев'яні продають щось, але воно зачинене. А, так ви тут зачинено, а він відкритий. Він відкритий. Ну, тому що він оптом продає. Я зрозуміла, магазини, які оптом продають, вони так само, як Коска, ось ця, вони не зачиняються. Вони мають поставляти товар. Ось так. Я вас цілую, люблю, обіймаю. Гарна сім'я. Бережіть себе і своїх близьких. Цілую. Привіт. Гуляти та гуляти. Юля буде пити каву з шоколадкою, яку Розочка подарувала. Яка смукота, я вже бачу звідси, що буде дуже смачно. Я вам скажу, німецький шоколад завжди the best of the best. Такими маленькими крапочками. Так, щоб горіхи тут були, я не скажу, але воно дуже смачне. Хочу показати свій ботанічний сад. Це я сьогодні аж 5 хвилин посиділа. Я не можу забрати стільчик додому. Так, оце мушмула. Я все збираюся її висадити десь в парку, ну вже напевно після 17 травня це відбудеться. Помідори, не знаю, куди вони зібрали, знову наверх рости мені. Я якби чекаю плодів тут, але поки чекаю. Ось помідори аж де є. Бачите, навіть не погані, ну це черри. Але куди, ну коротше, ви зрозуміли, це кудись ще приклеїлося, не зрозуміла, як воно так росте, ну якось росте. І ось тут пішли новенькі. Я надію, що це помідори, а не якісь зілля. Я садила по всьому, але чомусь тут взагалі не взялось. Тут трішечки взялось, і там також ні. Хоча садила одночасно в один і той самий день. І оце в мене орхідеї. Без ніяких признаків життя. Але я все-таки надію, що колись вона виросте. Це в мене кокос, який я так і не можу придумати, що з ним зробити. Його не можна. Я хотіла розпиляти, також щось гарненьке зробити, ага, розпиляєш. Неможливо. Бачите, так? Дуже гарна сьогодні погода, тому що практично нема сонця і тому не спекотно. Так, пішла зірка. Так, все. Дивіться, дитина щипнула, стукнула хлопчика, все, поїхав. Навіть дивно, не дуже багато дітей, хоча такі, що здається, що багато. Ну, напевно, бачите, на балконі, там, ну, хороше, всі десь гуляють. Ось такий у нас карантин. Ось такий у нас карантин. Ось. Так. Накричіть шишко, шишко, це товстенькі. Не можна так вчити дітей, взагалі не можна. Щоб діти якось обзивалися на других дітей, це дуже недобре. Це дуже і дуже недобре. Так. Дивись, я цибульку посадила. Мій сусід цибульку посадив. Знизу піді мною живуть вони. Молодці. Я вас цілую, люблю, обіймаю. Будьте здорові.